Яким чином людина, яка все життя росла на книгах Тура Хейердала, Джеральда Даррела, Джека Лондона і так далі, пішла на інженерну спеціальність і вступила в дві аспірантури теж на інженерні спеціальності тощо. До чого я веду, що я з дитинства читаю дуже багато. Читаю художньої, переважно пригодницької літератури. І я зараз не пригадаю той момент, коли я хотів стати письменником. Але це було дуже давно. Тобто, власне, коли я вже переїхав до Швеції на навчання, впродовж першого місяця зрозумів, що я не буду захищатись тут. Я не хочу тут лишатись. Про те, що для когось іншого це було б просто можливо, були б унікальні можливості, і він би за цей шанс чіплявся. Я тоді вже зрозумів, що я не хочу бути викладачем, я не хочу захищатись, отримувати звання PhD чи кандидата наук в КПІ. І повернувшись в Швецію, я все покинув. Покинув обидві аспірантури і вирішив, що я буду заробляти собі на життя лише літературою. Розумієш, це старт, я думаю, далі все піде по наростаючій, і все швидше, і краще. А потім ти отримаєш перший звіт про кількість проданих примірників, і в тебе просто тебе все падає, тебе все опускається, колосальний дауншифт, ти не знаєш, що робити. Ну, тобто це, я думаю, це момент, на якому ламається дуже багато людей, дуже багато потенційно хороших письменників. Я не відступився, на щастя, про те, що на перших порах в Києві було дуже важко, особливо 9-й рік. У мене були місяці, коли мене вистачало лише на квартиру і на гречку чи вівсянку, в буквальному сенсі, зараз я не перебільшую. Але звідтоді минуло вже 6 років, і зараз я професійний письменник, тобто письменник, який живе лише за гонорари. Технокласний жанр, і в ньому ще будуть історії. Але загалом я тримаю себе в рамках більш ширшого такого, я не знаю, формування стилістичного, якщо хочете. Гостросюжетні романи, куди входять і трилери, і кримінальні історії, і технотрилери, хорор-романи тощо. Я намагаюся не оцінювати своїх колег. От я не вважаю, що я щось таке зробив, щоб я міг оцінювати хоч когось з колег по цеху. Ну, якщо в мене буде проданий 1 000 000 примірників в Америці, тоді, можливо, я буду там казати, що от, там так не треба робити, так потрібно робити. Тому в техно, я думаю, об'єктивно конкурентів наразі немає. І це погано. Це погано, тому що, як писав один критик, що Кідрук – перший хлопець на селі, а в селі – одна хата. І це так, бо якби було 5 авторів, які писали в стилі техно, то це, по-перше, було б змагання між нами, яке було б на користь всій літературі, йшло б на користь читачам. По-друге, оскільки я почав першим, це означає, що всі, хто читає тих інших 4 автори, які пишуть техно, читатимуть мене. Тобто, в будь-якому разі, якщо такі автори з'являтимуться, це буде лише плюс для літератури. Але поки що я не бачу, хто б потенційно міг би написати чистий, хороший техно. Подорожі дуже важливі, особливо для письменника. Більшість, але можливо навіть всі місця, які описані в моїх романах, в художніх, в тому числі, вони описані з власних вражень. Це ті місця, в яких я бував, які я реально бачив. І читач це відчуває. Одна справа, коли ти просто погуглив щось, подивився на карті в гуглі і кілька фотографій скачав, і потім це описуєш. Інша справа, коли ти сам стояв посеред пустелі Атакама, коли ти сам орендував джип і катався по тій долині смерті, яку ти потім описуєш в романі. Подорожі так дають не лише місця, а реальних персонажів. Основне, що я помічаю, все-таки, що після подорожей, що досі, через 24 роки, 25 вже після розвалу Союзу, Совок нікуди не пішов. Він тут, він серед нас, він в людях, які кидають сміття під собі під ноги, які агресивно тобі відповідають в маршруті чи в метро, в чиновниках, які вважають себе просто пупом всесвіту. Чого так? Тому що я вважаю, знову ж таки, це моя думка. У нас, в нашої нації, є ось тих 70 років, впродовж яких зграйка
довбнів, придурків робили найбільший соціальний експеримент в історії людства, побудову соціалізму в окремо взятій країні. І що найгірше, це те, що цей експеримент він зробив багато лихого. Так? Було щось хороше, але багато. Основне погане в тому, що він виховав покоління людей, багато поколінь людей, які виросли з розумінням того, що їм хтось щось винен, які очікують, що прийде хтось і зробить за них все, і зробить їм добре, які очікують, що держава їм винна. І насправді це велика проблема, я не знаю, як з цим боротися. Бо, розумієте, це прокляття, це не знаю, я іноді думаю, що це справді проклята земля. Ми тричі вже поспіль вибираємо владу, тричі поспіль робимо реформи, і через скільки, навіть не півроку не пройшло, через 3 місяці ми вибираємо нову владу і починаємо її тут же ганити. Кравчук, Ющенко, зараз Порошенко. Я не ідеалізую ні Кравчука, безперечно, ні Ющенка, ні Порошенка, але проблема не в них. Проблема все-таки в нас.